Ми живемо в цікаві часи, часи змін. Наша держава потроху стає на ноги, суспільство змінюється. Формуються класи та еліти. З одного боку, ми бачимо, як тяжко наш трудовий народ переживає ці тяжкі часи. Це безгрошів'я. З іншого, спостерігаємо за шаленим зростанням статків чиновництва та бізнес-еліти. Головне в цих діаметрально різнонаправлених процесах – виокремити цілі та місії всіх прошарків населення. Трудовому класу треба вчитися працювати ефективно та в сучасному ритмі технологій. А от елітам вчитися не тільки збагачувати власні активи і пасиви, але й віддавати частину суспільству. Меценатство, спонсорство та благодійність – сьогодні це не пусті слова для багатьох людей бізнесу. Але чи системне це явище? Чи стало воно частиною світогляду наших еліт? Ми маємо дуже скоро в цьому впевнитися, бо в Запоріжжі гряде дипломатичний бал. Відбудеться він 12 травня в Запорізькій філармонії. Про сам захід, його мету зараз поговоримо з одним із організаторів дипломатичного балу. З задоволенням представляю вам нашу гостю. Це Наталія Сивак, співорганізатор благодійного дипломатичного балу. Вітаю вас. Вітаю. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, оце привід, да, сьогоднішньої нашої зустрічі. Так. Саме проведення 12 травня в Запоріжжі дипломатичного балу. Розкажіть докладніше про цей захід, так, про його мету. Я почну десь так далеко. Давайте, але стрімко. У нашому проєкті три співзасновника, співорганізатора. Це надзвичайні люди, дуже гарні люди. Це Сандра Зурабовна Лурджідзе, компанія «Магнус», та Міхаїл Сорокін, інженерна компанія «Air Force». Сандра з міста Запоріжжя, я із Дніпра, а Міхаїл взагалі, він людина із Латвії, з Ріги. Тобто у нас такий міжнародний комітет організаційний. Міхаїл Сорокін – це ще один наш і меценат, і співорганізатор. Він є засновником інженерної компанії «Air Force». І сам він є представником Латвії, звідки пішов настрій і бажання створити дипломатичний бал, тому що він запропонував посла Латвії, Літви, Естонії, далі пішла вже Чехія і Словакія, після Ізраїль. Ми сьогодні отримали від консула Ізраїля підтвердження його присутності на балу. А також нас підтримують, і ми ведемо такі позитивні розмови про присутність на святі таких країн, як Грузія, Арменія, Польща, Германія, Болгарія, Турція, Бразилія. Тобто буде якийсь дипломатичний корпус, так, да, тут так, по суті? Так, але я трішки пізніше розповім про дипломатичну складову цього свята. Я хочу сказати, навіщо ми це все робимо, хто ми такі і чому ми хочемо на це сьогодні звернути увагу. 12 років тому я стала засновником благодійної організації, благодійного фонду, благодійного проєкту «Мама плюс я». Цій дитині потрібна родина, проєкт, який допомагає дітям-сиротам. І цей проєкт тривав 12 років у місті Дніпрі, у Дніпропетровській області. Він охоплює, він допомагає всім дітям Дніпропетровського регіону, всім сиротам. У Дніпрі це майже 8,5 тисяч дітей. Це не тільки дома малятка або інтернатні заклади, це і прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, і реабілітаційні центри, які раніше були притулками. Це всі діти, які є у категорії дітей-сиріт, яким ми допомагаємо на нашому святі «Мама плюс я». Що це таке за свято? Чому воно потрібно і навіщо воно взагалі існує? Це свято, де кожна дитина сирота, кожна. Ми не звертаємо увагу на її можливості, на те, як вона підготовлена і як вона що робить. Вона має можливість виступу на святі. Якщо це спів, будь ласка, сцена. Це розговорний жанр російською мовою, це танці, це спів. Якщо це прикладне мистецтво, дитина не має можливості виходити на сцену, але вона дуже щось добре робить руками.
це можливість виставити свою роботу. Якщо це футбол, це можливість прийняти участь у футбольних змаганнях. І якщо нічого дитина не вміє, але вона дуже хоче приймати участь у фестивалі, це веселий старт. І що відбувається? Кожна дитина, яка хоче виступити, вона виступає. Кожна дитина, яка виступає, отримує подарунок зразу ж. А дитина, яка отримує місце перше, а у нас тільки перше місце, бо ми розуміємо, з ким ми працюємо, це дуже коштовні дарунки. Це планшети, ноутбуки, телефони. Тобто дитині є за що працювати, за що боротися. І вона отримує дійсно признання і підтримку. Далі в нас є меценати, які стають шефами цих дітей. Тобто «Мама плюс я» – це майданчик, це проєкт, де дитина-сирота має можливість самореалізації. У Дніпропетровській області, 12 так? років. І вже другий рік поспіль у Запоріжжі ми проводимо це свято. У минулому році у Дубовому Гаї ми провели це свято для дітей Запоріжжя. І Запорізької області 1300 дітей прийшли до нас. 1300 дітей прийняли участь у цьому святі. Всі вони отримали дарунки. Це не тільки дарунки, це майстер-класи, це професійна орієнтація, це забави, це розваги, це солодощі, це гуманітарна допомога, це дарунки кожній дитині адресно. Тобто цей захід проходить на кошти меценатів, звичайно, спонсорів, благодійників. Тому цей дипломатичний бал, який ми проводимо 12 травня у Запорізькій обласній філармонії концертного залу імені Глінки, він створений для того, щоб об'єднати всіх меценатів. Немає значення, хто ця людина, звідки вона, але їх всіх об'єднує те, що вони не тільки беруть від цього життя, а ще йому віддають. Так, у нас український народ організується, да, в допомозі тим, хто слабкіший, тим, хто потребує. Це ми бачимо з 2014 року цей рух волонтерства. Я хочу ось що спитати. Бали. У нас є губернаторський бал, здається, в Україні був чи є президентський бал, ну то таке. Оці бали, вони орієнтовані на досить елітарну аудиторію. Так, так, звичайно. Чи не думаєте ви, що у ці часи, да, де пересічні люди дуже страждають від цієї складної економічної ситуації, такий бал може викликати у пересічних неоднозначну таку оцінку? Я розумію, про що ви говорите. І ми хочемо об'єднати людей заради ідеї допомоги. Не просто прийти погуляти. Звичайно, сьогодні розваги недоречні. Розвага заради розваги. А коли ми об'єднуємо людей на красивий дипломатичний благодійний бал заради того, щоб допомогти, щоб звернути увагу на проблематику. Тут ми говоримо про дітей-сиріт. Десь, може, на іншому заході хтось інший захоче говорити про іншу якусь ситуацію, котра потребує нашої допомоги. Головне – розумітися, що не можна говорити, оця проблема не моя, хай хтось інший це зробить, а я піду далі. Якщо б ця проблема вирішувалась однією родиною, наприклад, декількома родинами, і не потрібно було б це робити таким всеохоплюючим проєктом, це можна було б зробити тихенько, ніхто б не бачив. Але ми говоримо про багато дітей, про багато організацій, які потребують допомоги. І одна людина, чи одна родина, чи декілька родин цього не можуть цим займатися, не можуть достатньо і вирішити ці проблеми. Я так вважаю, що є і дуже важлива місія, так, формування відповідальності еліт. Звичайно. Те, чого ми наразі не бачимо, ну, в такому масштабі, який він потрібен суспільству. Якщо наші еліти почнуть, ну, скажімо, прямо якимось чином ділитися, да, підтримувати тих, хто знаходиться в складній ситуації, це вже дуже великий плюс. Дуже хочеться розуміти, як то кажуть, уныние – це теж гріх, да, один із тяжких гріхів кожної людини, дуже багато. Да? І дуже хочеться, щоб ми все ж таки, я продовжую думку про мрії, про натхнення, про позитивні емоції, щоб ми все ж таки, не дивлячись ні на що, мріяли і розгортувались у сторону позитивних емоцій, тому що те, про що людина мріє, те, що вона від себе віддає, те вона і отримує. Наталя, я впевнена, у вас все вдасться, все вийде, бал буде грандіозний, і дай Боже, щоб більше діточок отримали цю допомогу, це дуже важливо. Я дуже вдячна, що ви знайшли час, розповіли нам про це, да, все. Дякую. А наша аудиторія, долучайтеся.
наші благодійники, меценати, підприємці і не тільки. Дякую.